принял это всерьез, говорит, а нам только по 200. Друзья, и все разговоры сводились, знаете, к чему? Где люди, куда убежали, нам не заплатят деньги. Они с троем ходили кушать. А я внимательно смотрел, чем их кормят. Каша и хлеб, и больше ничего. И кушают там девушки, и говорят, вот, ну, по-донбасски матом. А вчера, говорит, были на Майдане, представь себе, хлеб вот такой толщины, сыр и колбасы такой толщины. Я, говорит, столько закуски набрала для своих. Друзья, это просто жах. И вот мрачные лица, а там канал 1+1 пытается брать интервью, они закрывают лица свои. И вот этот енакиевский пахан хочет такое сделать всю нашу страну. Это страшно. Друзья, у меня 4 детей и 6 внуков. Вы думаете, у меня есть выбор? Я как представлю, что моих внуков, вот уголовное чудовище, будет строить где-то в колонны. Я не могу это представить. Выбор какой? Стоять здесь до конца. Стоять здесь до конца. Иначе Северная Корея, где расстреливают за то, что смотрят телевизор. Слава Украине! Дякуємо! Василь Коваленко, Донецьк! Ви знаєте, що саме, що характерно, що в Донецьку, в Луганську, на Харкові, в Харкові здебільшого більше таких людей стає. Люди там прозріли. Ми знаємо, що вони просто були дезінформовані. Вони не мали доступу до правдивої інформації, але вони вже навчилися теж її отримувати. Ми дякуємо свідомим людям, які на Сході. Дякуємо! Прямо, отак і дивіться, підніміть голову. Ну, ось, прямо. Оскільки ми заговорили про схід, то варто сказати про наш величний сонячний південь. І там теж є прекрасні люди. Ось тут прапори кримсько-татарського нашого братнього народу, які знають, що тільки в великій і вільній, і демократичній європейській Україні вони теж будуть вільними і будуть повноцінно розвиватися. Так чи ні? Подивіться, які красиві тут діти. Юнь і молодість. Це гурт, група, яка приїхала з Євпаторії. Називається Супергеншлік. Це що вони? Юні і молоді, так? Юні, молоді. І досвідчені, всі є. Одним словом, вітаємо сонячний Крим, Євпаторію! Салам алейкум, Майдан! Добрий вечір, Євпаторія! Київ, привіт вам! Thank you.
Я вас дуже прошу, пишіть мені смс, будь ласка, тому що в мене немає можливості фізично відповідати на всі телефонні дзвінки. Зрозумійте, їх дуже багато надходить. До речі, кримські татари приїхали не з пустими руками. Вони привезли з собою баранчика та зараз готують плов. Так, ФБ теж можна писати. Я скину посилання на свою сторінку. Нічого. Вітаю, Яремче. Всі мене бачать? Всього найкращого. Ми за Євромайдан. Дякую Спільно ТВ, що вони у нас є.
спасибо, які... Крим, Україна, разом! Крим, Україна, 1-2. 1-1. Крим, Україна, разом! Крим, Україна, разом! Крим, Україна, разом! Слухайте, з такими барабанами, з таким вмінням можна йти в гарну ходу. Значить так, голою мені призначеною, цей гурт завтра йде ось там, 9 годин ранку, і ми разом з ними йдемо славно туди, куди треба. Ні, ну це ж тоді відразу інший настрій, правильно? Боже, а це що за мавки? Майданні мавки. Божики. Боже. Це так, щоб мені веселіше працювати було, так? Натхненніше. Добре, добре. Шановне товариство, мусимо, зараз люди трошки мігрують, прийшли, відійшли, тому нагадувати про те, як ми діємо завтра зранку. Завтрашнього зранку. Те, що ми сьогодні тут чергуємо, ми знаємо, що люди міняються. З 11 до 2 одна частина, я маю на увазі нічну варту. З 2 до 5 другі, з 3 до 8 третій. В 9 ранку, практично з 8 починаючи, о 9 ранку ми формуємо колони ось там на Інститутській за нашими барикадами. І там будуть координатори, відповідальний народний депутат Сенченко. Він буде спрямовувати колони так, як буде визначено нашим координаційним штабом. Зрозуміли, так? Завтра в нас дуже дієвий день. Завтра має Рада збиратись. Завтра треба нагадати міністру внутрішніх справ, що він так спокійно собі розважливо не сидів за своїм, в своєму кабінеті і так далі. Розумієте, там вам все розкажуть. Ми знаємо, що завтра ввечері у нас велике віче, де ми підводимо підсумки дня і чекаємо інформації з, чи то з Москви, де вони там зустрічаються, хтось вже знає. Одним словом, десь там. Десь там. Тому, шановні друзі, у нас дуже багато роботи. Наразі ми з вами гріємося, поки у нас живі інструменти налаштовуються, ми не сумуємо, а співаємо разом з Андрієм гімн Майдану. Андрій, давай! Ой, почекайте, зараз я дітям передали коробку цукерків, я їм зараз віднесу. Секунду, вони будуть раді. Тут добрі люди зразу передали цукерки, зараз хлопцям я передам. Тим найменше, вони так молотили по цих барабанах. Правильно? Дякую велике, Євгене. Україна, добрий вечір. Зараз ми з вами заспіваємо гімн Євромайдану. І нехай Янукович почує її і зробить те, що буде заспівано в цій пісні. Починаємо.